Всім доброго дня. Минулий тиждень для нас був дуже важким. Ми у вівторок, 24 вересня, знову зібралися для прощання з одним із наших найкращих синів, молодшим сержантом Дмитром Нефьодовим. Він загинув 20 вересня в бою на Донеччині і віддавши своє життя за мир і свободу України. Це був черговий надзвичайно важкий день для нашої громади. Ми оголосили день жалоби і на всіх будівлях по всьому місту були приспущені державні прапори. І безумовно, кожне прощання з нашим захисником – це глибокий біль, який дуже важко пережити і особливо рідним і близьким. Я хотів би сказати, що для мене особливо ці моменти є дуже важкими. Ми вже понад 60 разів збиралися біля пам'ятника захисникам вітчизни, щоб попрощатися з нашими героями, жителями нашої громади, жителями нашого міста. І вічна пам'ять всім тим, хто поліг, обороняючи Україну. І слава героям, і слава Дмитру. Щодня життєдіяльності громади ми обговорюю я з вами, зустрічаючись кожного понеділка. Минулого тижня ми відзначали визначну подію 46-ту річницю від дня народження нашого міста. Свято об'єднало дуже багато людей, і було приємно бачити як жителів нашого міста і гостей, хто приїхав. Навіть ті, хто гості, які в нас проживають на даний момент в нашому місті. Урочистості пройшли на високому рівні. Я хочу ще раз подякувати всім, хто долучився до організації і проведення цих заходів. Хто хоче, є така можливість, ви можете ознайомитися з детальнішими моментами святкування на офіційних ресурсах громади. До речі, хочу повідомити вам таку, на мій погляд, це важлива новина. У Южинській громаді запущено офіційний телеграм-канал для мешканців нашої громади. Це новий зручний інструмент для отримання актуальної інформації, взаємодії з адміністрацією, ну і між собою можна спілкуватись. Канал структурується на кілька розділів, серед яких і новини, корисні контакти, оголошення підприємств, вакансії, розклад транспорту, а також можливість спілкуватися та залишати свої пропозиції щодо покращення в громаді, можна робити свої зауваження. Я прошу всіх долучатися і користуватися можливостями телеграм-каналу, щоб завжди бути в курсі важливих подій та мати доступ до необхідної інформації. Оце, вроді, звучить як і реклама, але все ж таки це реклама для нашої громади, для наших жителів. Наразі ми продовжуємо підготовку до опалювального сезону. Минулого тижня відбулося засідання регіонального оперативного, скажімо, обласного штабу з підготовки житлово-комунальних і паливно-енергетичних об'єктів до осінньо-зимового періоду. В Южному перебувала і працювала комісія обласної військової адміністрації. Очолював цю комісію заступник обласної військової адміністрації Шелігайло Антон Ігорєвич. Після цього було засідання самого штабу, в онлайн-режимі були підключені громади області. На засіданні обговорили всі практично проблеми і об'єкти нашої громади, включно там були і лікарні, і школи, і дитячі садки, і житловий фонд. І після перевірки комісія ця перевірила наші об'єкти в Южному, і практично жодних таких суттєвих зауважень не було. І ми впевнені, що цей опалювальний сезон пройде без збоїв.
Завтра наша країна відзначає День захисника та захисниці України. В 9-й годині пройде загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про загиблих героїв. Закликаю всіх зупинитися на цей час. Це акція по всій Україні буде, щоб віддати шану тим, хто захищає нашу незалежність і спокій. У нашій громаді також заплановані заходи з цієї нагоди, покладання квітів, акція на підтримку військовополонених і тих, хто безвісти, і тих, хто пропав безвісти. Ця акція організована волонтерським штабом «Силовейки». Ми, як влада, підтримуємо такі ініціативи. Давайте разом об'єднаємось і зробимо все для того, щоб допомогти нашим захисникам. Ну, всі підприємства громади працюють в штатному режимі. Ми продовжуємо забезпечувати стабільність і розвиток Южинської громади. Готуємось до засідання виконавчого на слідуючій неділі, на цій неділі, засідання виконавчого комітету, де будуть розглядатись питання, знову ж таки, питання життєдіяльності нашого міста. Ось така інформація на сьогодні. Дякую всім за увагу і слава Україні!